Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Ех, дороги. Якщо минулого разу я говорила про те, що аби дістатися до столиці, сумчани їздять через Конотоп і витрачають на це по 7 годин, то зараз наполягаю. Краще потягом, а не машиною. Самі стали жертвами ще не зробленого ямкового ремонту. Прямо в Сумах на мосту по 20 років перемоги залишили новеньке колесо і не змогли дістатися до столиці. Не склалося із відрядженням. Що робити з дорогами і хто винен? З вимогою відсторонити від займаної посади директора КП «Шлях РМБУД» Олександра Вигеру на парадку прийшли активісти. Минулого тижня запустили асфальтний завод. І в обласному центрі розпочався ямковий ремонт доріг. Роботи ми, як звичайно, розділяємо на три составляючі. Тобто, перше – це непосередньо ямковий ремонт, потім плавно переходимо до середнього поточного ремонту. Чтобы было понятно, такие работы проводились как на улице Кирова. Вот. Потом плавно переходим к капитальному ремонту и реконструкции. За словами шляховиків, за минулий тиждень вдалося усунути ямковість на аварійних ділянках 20 вулиць. Это Харьковская, Лужбе, Черепина. Это такие магистральные металлургов, центральная часть Кирова, Ильинская. Но к концу недели погодные условия позволили нам пройти уже в условия такие, позволили проводить уже полноценный текущий ремонт. И мы производили уже в пятницу, в субботу нормальный текущий ремонт. Это по улицам Металлургов, потом Белопольский шлях. І паралельно приступили к середньому ремонту по вулиці Бендери. За словами Олександра Вегери, взимку підприємству вдалося зробити капітальний ремонт двох установ і встановити теплонагрівач на старому асфальтному заводі, що здешевить вартість асфальтобетону удвічі. Коли нарешті буде запущений новий асфальтний завод, у якого через півроку стікає термін гарантійного ремонту? І чи взагалі потрібно було його придбувати, якщо ми допрацювали, доробили старий асфальтний завод, якщо він надає нам сьогодні гарну суміш? Хтось на це питання може дати? Я вам відповім. Я говорю, гарантійний срок наступає з дня пуска асфальтобетонного заводу. А на пуск асфальтобетонного заводу мною ще не підписан заводоизготовитель. Поэтому, если в этом, на этой неделе мы подпишем этот акт, когда они нас запустят полностью, и мы выпустим новый вид асфальтобетона, а не старый, то да, я им только подпишу этот акт. Доповідь головного дорожника не переконала активістів, які з плакатами вимагають відсторонити директора «Шляхрембуду» від посади. Було... Зафиксированы дорожные участки, которые не соответствуют этому всему. После данного рейда нами было принято решение проехать в Дорремстрой. Всю эту информацию, которую мы собрали, собирались передать главе Дорремстроя Александру Гере. Но, к сожалению, этого сделать не получилось. То есть были закрыты все ворота. Закрыты все ходы-выходы. Сотрудники, которые должны быть, это было, между прочим, еще не было 3 часов дня, должны быть были на рабочих местах, никого нигде не было. Извините за выражение, но вылетали, как крысы, с тонущего корабля. Олександр Вегера называет все звинувачення безпідставними. Назвали мою фамилию там в виде крысы, то я все-таки отвечу. Уважаемый... Я вас лично не обзывал. Во всяком случае, моих работников. Это примерно то же самое, что меня оскорбить. Так вот, слушайте меня внимательно. Вы говорили? Я молчал. Теперь я отвечу вам. Тогда, когда вы ездили по улице Лебединской, у нас все три выхода находятся и выезда идут на улицу Лебединскую. Я находился на Курскую.
пускал тот асфальтный завод. А когда мы еще только начинали, я уже в коммунальном хозяйстве пытался все это изменить. И начинал с инженера в отделе коммунального хозяйства. То, что вы сейчас пытаетесь там себя снять ответственность, это неправильно. Вы 18 лет уже на этой должности. За 18 лет можно было научиться строить нормальные дороги и хотя бы оставить после себя в истории города Сумы хороший след. Після тривалих дискусій активісти висунули вимоги. Вимагаємо негайно здійснити комплексну ревізію дотримання технічних параметрів ремонту доріг та відповідності, списання матеріалів обсягом фактичних робіт за 2015-2017 роки. Для чого залучити експертні установи, судово-технічні експертизи та представників громадськості. Під час ревізії відсторонити Олександра Вегеру від керівництва КП «Шляхрембуд». Створити тимчасову комісію з перевірки якості ремонтних доріг, залучити до неї депутатів Сумської міської ради, фахівців з органів контролю та діяльності КП «Шляхрембуд». Міські чиновники переконують, вся проблема поганих доріг через недостатнє фінансування. Бюджет міста, він не настільки великий, щоб ми могли собі дозволити відремонтувати дороги всі якісно за декілька років. Там за рік, за два, за три. Так 18 років ремонтує, 18 років! Та все. Зрозуміло. Зауваження приймаються. В разі ігнорування вимог активісти збираються блокувати автомобільні дороги. Посадовці, в свою чергу, обіцяють створити робочу групу з перевірки КП та надати всю необхідну інформацію. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Дороги. Якась одвічна тема. Пам'ятаєте, коли ще наш мер Олександр Лисенка не був мером у 2013 році, прославився тим, що вимірював лінійкою ями на дорогах. Озброїлися лінійкою і ми. Проїзд між двома будинками по вулиці Харківській, другим і четвертим, певно, знають всі автомобілісти. Я саме про цю яму. До речі, Олександр Миколаївич, обіцяли виправити ситуацію. Проте... До речі, її глибина збільшується. Якщо було 10 сантиметрів, то вже 15. Я, звісно, розумію, що обіцяного чекають 3 роки. Так от рік вже пройшов. А містяни таки дочекалися міського голову. Після тривалого лікування міський голова прийшов до суду, де розглядається справа про вчинення ним правопорушення, пов'язаного з корупцією. 16 січня 2018 року меру Сум Олександру Лисенку вручили два протоколи про корупцію. Мова йде про голосування за премію до посадового окладу. На думку правоохоронців, голос Олександра Лисенка був вирішальним для прийняття такого рішення на сесії міськради і премію серед інших отримав він сам. Справа розглядається в Зарічному районному суді міста. З 21 лютого міський голова не відвідував засідання, перебуваючи на лікарняному. Минуле слухання пропустив, а сьогодні прибув до суду не сам, а з групою підтримки однопартійців. Я б вчора обов'язково би прийшов, але був з родичами на поминальному дні. Сьогодні є відповідна повістка, і я за цією повісткою прийшов до суду. Міський голова повністю заперечує звинувачення на свою адресу. Що стосується нашої позиції по цій адміністративній справі, то ми будемо доказувати нашу правоту. Рішення НАЗК номер 839, де чітко прописано про те, що дане голосування не є порушенням і воно не стосується саме тільки одного Лисенка. Воно стосується всіх сьогодні працівників Сумської міської ради. Моєї вини, жодної вини в даному випадку немає. На самому початку засідання сторона захисту подає заяву за підписом Олександра Лисенка про відвід Ірини Клімашевської, головуючого судді по справі. Вважаю, що суддя Клімашевська підлягає відводу. Сумніви упередженості також викликає те, що судом по аналогічній справі про притягнення секретаря Сумської міської ради Баранова Андрія Володимировича до адмінвідповідальності за вчинення аналогічного правопорушення вже приймалося. Тому, на нашу думку, у суду вже сформована думка, що вина Лисенка у даній справі є доведеною. Оскільки заява про відвід судді розглядатиметься іншим суддею Зарічного районного суду, Ірина Клімашевська вирішує наступне.
враховуючи, що надійшла така заява про відвід, до її вирішення я не маю можливості продовжувати слухання справи і дану заяву я передаю для автоматизованого розподілу, оскільки дана заява буде розглядатись іншим судом Зарічного районного суду міста Суми. В зв'язку з цим ми відкладаємо розгляд справи за адміністративним матеріалом, складеним відносно Лисенка. Для забезпечення явки мера на наступне засідання суду, яке відбудеться 24 квітня, Олександру Лисенку вручено повідомлення під особисте зобов'язання. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Більш ніж міським дорогам поталанило будинком. Міська влада стимулює городян і за умови співфінансування прискорює терміни ремонтів житлового фонду. Як мене чують, нормально? Міський голова особисто перевіряє справність підйомника у 54-му будинку по вулиці Героїв Крут. На цьому ліфту був проведений повністю капітальний ремонт. Тобто було замінено кабіну ліфта на більш сучасну, модернізовану. Також було замінено основні тягові канати, редуктор, двигун і проведено капітальний ремонт станції управління. Місті з заміною електропроводки всієї. Ліфт відремонтували за програмою дольового фінансування. 70 тисяч гривень зібрали мешканці, 106 тисяч надала міська рада. Ходили пішком на 10-й етаж, і цей вопрос став для нас був дуже актуальним і для більшості живущих у нас в під'їзді. Узнали ми о програмі, чесно, случайно. Ми всі люди, ми всі спілкуємося, да, і посоветували обратитися за консультацією в департамент інфраструктури. Програма співфінансування ремонтних робіт діє у Сумах другий рік. У нас в тому році було 13 будинків, які зроблені по програмі 70/30, і один із них 60/40. Просто в минулому році було відремонтовано 9 ліфтів, 2 покрівлі і 2 типових ложа. На ці цілі було виділено 4,7 мільйона, і вони всі були використані. Для ефективної співпраці з власниками багатоквартирних будинків у департаменті інфраструктури існує окремий підрозділ. Кількість заявок на співфінансування, говорять, зростає. Активізувались мешканці, якщо в тому році ми зробили тільки 13, то вже на сьогоднішній день вже 12 будинків зібрали кошти. Пройшли депутатські комісії, зараз вони відкривають рахунки в казначействі, і ми виходимо в травні на початок виконання робіт. Коштів у міському бюджеті на спільні проекти вистачить, запевняє міський голова. Сума вже зафіксована більше 5 мільйонів, десь 5 мільйонів 300 тисяч на те, щоб співфінансування в цих будинках відбулося. І це тільки, можна сказати, перший квартал, і в нас ще 9 місяців, 8 місяців, які ми будемо отримувати пропозиції. Я думаю, ця сума також і кількість будинків буде збільшена. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Сапуна Суджанська чи Грушевського. У Сумах планують перейменувати вулицю Горького. Управління архітектури зібрало письмові пропозиції та провело громадські обговорення. Аргументи активістів – далі у сюжеті. Пропозиція перейменувати вулицю Максима Горького на Семена Сапуна надійшла до управління архітектури від Миколи Ткаченка. Звернення опрацювали, зібрали письмові пропозиції сумчан, серед яких електронна петиція. З пропозицією щодо залишити назву вулиці Горького виступили 282 учасника. Сюди включена кількість людей, які виказали свою думку саме через електронну петицію. Далі. Пропозиція щодо перейменувати на вулицю Суджанську, повернути історичну назву цієї вулиці, набрала кількість голосів 261 голос, така пропозиція. Перейменувати на проспект Михайла Грушевського була одна пропозиція. І перейменувати на вулицю Толкіна, це професор Оксфордського університету, письменник, фантаст, теж одна пропозиція. Аби дізнатися, що думають сумчани з приводу зміни назви вулиці, у міській раді проводять громадське обговорення. Чому Сапун, власне, як знову ж, як Сапун, як елемент історичної політики? Ми тут про, власне, живого Сапуна, правильного Сапуна, яким там займається будь-які там учені, може, чи Горько, яким теж займається учені. Ми тут не говоримо. Ми говоримо про образи, які використовуються, розумієте? От від цього образу Сапуна ми беремо щось одне, власне, коли ми запропонували.
Ну, перше, він діяч просвіти, він керував просвітою. Це перше, для нас було значуче, як для просвітян. Друге, власне, він очолив націоналістичне підпілля в Сумах і, власне, ну, і за це постраждав, власне. Є й інші думки. Олена Приймач досліджувала постать Сапуна в архівах СБУ і стверджує, його ім'ям не варто називати одну з центральних вулиць. Як історик за фахом, мені дуже шкода, що, вибачте, радянська історична наука – це були суцільні міфи. І зараз ми свою українську історичну науку так само відбудовуємо на якихось міфах. Я не заперечую, що Сапун – це історична постать, що він дійсно тут працював у Сумах, що він дійсно співпрацював з німецькими окупантами, що він очолював державні курси німецької мови, що він заохочував сумчан їхати до Німеччини працювати там. Московська, Суджанська, Троцького і Горького – так змінювалась назва вулиці з моменту її розбудови у 1702-му. Частина присутніх підтримує ідею про перейменування вулиці Горького на вулицю Суджанську. Така назва була останньою до жовтневої революції. І мені уявляється, що по вагомості оцих фігур, як в Києві одна з центральних вулиць названа Михайлом Грушевським, я думаю, що і Суми вартують того, щоб змінити там освітлення, тротуари з часом, це не зараз, грошей не вистачає, і назвати б його проспектом Михайла Грушевського. Це буде компромісна пропозиція, і я просив би її цю пропозицію підтримати. Вирішувати питання буде міська рада. Управління архітектури вже готує проект рішення на чергову сесію. Сумчан просять надавати свої пропозиції щодо назв нових вулиць. Я ще хочу від себе повідомити чи нагадати, що в управлінні архітектури розробляється містобудівна документація. Це створення нових вулиць, нових мікрорайонів, в складі яких є прогулки вулиці, можуть бути і проспекти. Всі думки та аргументи внесли до протоколу громадського обговорення. Документ оприлюднять та нададуть депутатам. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Тож, яку назву матиме вулиця Горького, вирішуватимуть депутати. Особисто, на мій погляд, якщо змінювати назву, то на історичну. До чого тут Сапун? А взагалі-то чим пану Ткаченку, ініціатору перейменування, не догодив Максим Горький? Вистави за його п'єсами йдуть у театрах всього світу. А тим більше, що під закон про декомунізацію постать класика світової літератури не підпадає. На Сумщині визначили кращі спортивні особистості року. На титул переможця у 16 різних номінаціях претендували майже півсотні спортсменів. Це переможці чемпіонатів України, Європи та світу, а також олімпійці. Вже 12-й рік поспіль у Сумах відзначають кращих спортсменів, тренерів та ветеранів спорту. Титул «Спортивна особистість Сумщини» отримують у 16 номінаціях. Це спортсмени-олімпійці, представники неолімпійських видів спорту у молодшій та старшій вікових категоріях. Олімпійські ігри, міжнародні соревновання, у нас проходили юношеські олімпійські ігри, літні. Тобто це ті основні соревновання. Також чемпіонати світу проходять ежегодно в інших видах спорту. І, відповідно, рейтинг високих результатів на міжнародних стартах, він дає сьогодні оцінку результату вже якраз на цій церемонії. У кожній команді по 3 спортсмени. Кращою спортсменкою року із олімпійських видів спорту стає Інна Кашина. Переможниця Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби здобула 2 золоті медалі в особистому та командному заліку. Мені дуже приємно. Я не сподівалася взагалі, що я буду в цій номінації. І мені дуже приємно, що мене запросили і що я перемогла. Тренувалась і виступала на змаганнях. Тобто в мене було такої цілі, знаєте, там перемогти в якійсь номінації. Минулий рік просто був дуже насиченим і я вважаю вдалим для мене. Тому сумська громада вирішила, що я найкраща. Кращою молодою спортсменкою з олімпійських видів спорту обрали Євгенію Чібісову. 5 років дівчина займається стрільбою із луку. За цей час здобула медалі на всеукраїнських змаганнях, а також срібну медаль на чемпіонаті Європи.
Як люблять повторювати мої тренери, це роль грає моя впертість, роль грає моя впевненість, те, що я ось іду як танк, нікого не бачу, йду по головам. Тобто, звісно ж, це наполегливість, це впевненість в собі. Я вважаю, що це основні такі риси, які необхідні для досягнення цілей. Найближча спортивна ціль – це відібратися на чемпіонат Європи до Італії. Зараз от сьогодні вночі виїжджаю на змагання відбірочні. Тобто, ну, вважаю, що відберусь на Європу цього сезону. Ну, сподіваюся. Загалом за минулий рік сумські спортсмени вибороли на змаганнях та олімпіадах понад 900 медалей. І ми цим дійсно пишаємось і констатуємо, що з кожним роком конкуренція між спортсменами з різних видів спорту все більше і більше і більше. І ми дуже чітко бачимо свою місію в тому, щоб створити належні умови для того, щоб вони належно тренувалися, належно виступали. Хотів би теж поблагодарити тренерів, тому що їхню роботу практично не видно. Да? Вони за кадром, вони десь в стороні, але вони не менше роботу проводять. Вони, мабуть, навіть більше переживають, ніж спортсмен. Тому що, коли чоловік там в спортивній боротьбі, то він забуває все. А тренер за цим наблюдає і хоче завжди якийсь кращий результат. Тренери та родина – найкраща підтримка і мотивація, говорить переможець у номінації «Кращий спортсмен із неолімпійських видів спорту» – заслужений майстер спорту України Дмитро Баранов. Минулого року на чемпіонаті світу з панкратіону він виборов два перших місця. Конкуренція була дуже сильна, серйозна. Всі готувалися, всі старались побідити. Ну, наверное, удача, тренировки, вера близких, родних помогала дуже сильно, поэтому победили. Два золота. Хотілося б ще, щоб наш вид спорту попав в олімпійський вид спорту і виступити на Олімпіаді завоювати золоті медалі. Голосування та нагородження проводила громадська рада при адміністрації спільно з Національним олімпійським комітетом. Это, в первую очередь, пропаганда здорового образа жизни, популяризация здорового образа жизни. И наша главная задача оттянуть как больше молодежи от компьютера, гаджетов, чтобы они активно развивались и занимались спортом. Мы на этом не будем останавливаться. Наш общественный совет по вопросам физической культуры и спорта будет давать свои еще инициативы. У нас очень огромные планы на этот год. И я надеюсь, все это реализуется с помощью и власти, и областного депутатского корпуса. Усі переможці, а також номінанти отримали подарунки. Загалом на церемонії нагородження відзначили 46 спортсменів. Титул кращого спортивного журналіста Сумщини отримав і наш колега, автор проєкту «Спорт-рев'ю» на каналі АТВ, заслужений журналіст України Михайло Осташевський. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. І перед тим, як перейти до культурних подій, хочу відволікти вас від наших щоденних проблем і трохи повеселити. В соцмережах з'явився скрін одного дуже цікавого документа. Спочатку я подумала, що це жарт, проте це лист від Міністерства внутрішніх справ, адресований головнокомандувачу Нацгвардії. От просто не можу не ознайомити вас з його змістом. Далі цитую. З метою збереження високого морального рівня військовослужбовців Нацгвардії усіх категорій у неробочий час та поза службою з моменту отримання даної вказівки безумовно забороняється. Пересуватися в форменому одязі у міському транспорті у положенні сидячи, окрім таксі. Носити цивільні футболки з рукавом вище ліктя, шорти та бріджі жінкам короткі, більш ніж на 2,5 см вище коліна спідниці та сукні з глибоким декольте. Порушувати загальноприйняті принципи сімейного права, зраджувати, застосовувати фізичне насильство стосовно жінок, чоловіків або дітей. Тож тепер, якщо на березі моря, де всі засмагатимуть, звісно, у купальниках, ви побачите людину в камуфляжі, знайте, це нацгвардієць. Унікальний етнографічний музей горюнської культури, величний Молчинський монастир та Спещанський ліс. У ході Всеукраїнської наради директорів центрів народної творчості представники всіх областей відвідали Путивльщину. Гості були у захваті. Від чого? Дивіться далі. Перший на лівобережній Україні етнографічний музей зустрічає гостей піснями та смаколиками. Красний, роду наш прекрасний,
На одному з подвір'їв Нової Слободи Путивльського району відтворено побут горюнської культури. Давнього народу, що живе на цій території щонайменше з 15 століття і зберігає неповторну мову та звичаї. Путивль може сягнути далеко за тисячі років своїми історичними знаковими подіями, пам'ятниками. На сьогодні ми хочемо утримати цю розвиток спадщини Путивльщини. Відроджуються монастирі, вже дуже привабливі, дуже багато приїздить зі всієї України людей для того, щоб помолитись, дотронутись до цієї древньої релігії. Різних наших культурних цінностей. Ми працюємо зараз для створення наших етнічних музеїв. Один із цих ми бачимо – музей гарунської культури. У нас дуже багато проводилось розкопок. Всеукраїнська нарада директорів центрів народної творчості проходить двічі на рік, вже 7 років поспіль. На Сумщині захід проводять вперше. Абсолютно не випадково місцем проведення такого солідного заходу стала наша сумська земля, бо нам є чим пишатись, нам є що пред'явити всій Україні. На сьогоднішній день сьогодні проводиться системна робота щодо включення кролевецьких рушників до репрезентаційного списку ЮНЕСКО. А перед цим вони внесені до елементів нематеріальної культурної спадщини України. Нарада триває 3 дні. Основна тема зустрічі – переформування роботи у зв'язку з реформою децентралізації та запровадження культурно-мистецьких проєктів. 2 дні учасників всеукраїнської наради директорів центрів народної творчості, організованої Міністерством культури України, працювали на базі обласного науково-методичного центру Сумщини і закладів культури обласного центру, наших філармоній, театрів, музеїв. Ми над цим працювали, плідно попрацювали, у нас є резолюція нашої наради. До нас приїжджали дуже багато цікавих спікерів. В нараді брали участь і представники Міністерства культури України. У нас був директор департаменту стратегічного планування, розвитку та євроінтеграції Ярослав Петраков. У нас була директор Українського центру культурних досліджень Ірина Френкель. У нас спікером була начальник управління регіонального розвитку, управління стратегічного планування Міністерства культури України Оксана Іонова. 3-й день наради проходить у Путивльському районі. Керівники культурних центрів з усієї України відвідують музей горюнської культури та Молчанський монастир. Саме Сумщина, вона взагалі унікальна. Я, відверто кажучи, я вперше в Сумах. І тому саме місто, воно таке, знаєте, величаве. В нас, наприклад, у Вінниці немає такого простору, широких вулиць. Тут все так вільно дихає. Люди напрочуд доброзичливі. От ми відвідували художній музей, були у обласній філармонії, заняття в нас проводилися у конгрес-центрі. Тобто десь ми навіть білою заздрістю заздримо про те, що у них такі, у вас, верніше, такі прекрасні заклади культури і установи культури. Тому тільки було б бажання у працівників сфери культури розуміти те, що от вони мають велику можливість, мають умови. Наостанок делегація відправляється до Спадчанського лісу. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. З 21 квітня в Україні відзначатимуть День довкілля. Його святкують щороку у 3-ю суботу квітня. В цей день по всій Україні проводять толоки, висаджують дерева, клумби та прибирають сміття. Долучитися до свята закликають і жителів області, аби спільними зусиллями зробити свої міста і села чистими. Буду. Коли плануєте? Чим саме будете допомагати нашому місту? А я возле дома вибираю себе.
так же. Да. Ну, если где-то будет организовывать ее субботник, то, конечно, обязательно, потому что город очень грязный, нужно убирать. Живем в частном доме, поэтому мы уже порядки подновили у себя около дома и вокруг, так что... А так, не знаю, даже не могу сказать, потому что на работе целый день на работе. Должно быть, где-то это все видно, вот не только там в интернете посмотреть, ну, иногда не успеваешь, да, почитать, а чтобы и где-то это на улицах было видно. Что такого-то числа будет там такое-то, просьба, кто желает, выходите. Мне, наверное, нет времени. Всегда было так, что мы собирались сами. Желательно, конечно, потому что, как говорится, сами насорили, сами убрали. Думаю, буду, потому что надо убирать. У нас люди очень плохо себя ведут в этом. Мусор разбрасывают постоянно, бутылки, особенно на пляжах. Так что надо будет пособирать его. У нас был субботник, мы уже все покрасили, поубирали, позагребали, попалили. Обов'язково. Я відношусь до тої вікової групи, яка завжди ходила на талоку. І завжди обов'язково. А біля свого будинку, наприклад? Займаємося клумбами, висаджуємо цвіти. До суботника? Ні. Я не в курсі. Если будет именно в нашем районе, конечно, будем. Мы выйдем и на площадку детскую, и красить поможем. Потому что, к сожалению, в таком ужасном все состоянии, что хочется детям сделать как-то праздник, и чтобы было красиво, было где играться им. Если нет возможности, мы сдавали деньги там, на побелку, на посадку деревьев. Мы так помогали. А сейчас мы уже подросли, можем тоже выйти помочь. Я лично участвовал вместе с соседом. Деревья, те, которые фруктовые, находятся у нас на клумбе. Мы их опиливали, так скажем. Ну, те, которые аварийные, потому что детская площадка рядом. Вот. Перекапывать, там, цветочки соседи садили. В частности, там, лавочку надо сейчас сделать. Ну, то есть работы много. Да, завтра в субботниках. Школа. А кто там им будет работать? Ну, кто сами, конечно, есть, это наши сами жители. І оце, як ми не маємо дворника, оце підмітаємо тут. Це самі ми робимо, бо це наша хата. І ми це все робимо самі. Я не убираю, я не мусорю, мені це не треба. Ну а як же, звичайно. Сама вийду, всіх своїх виведу. У нас виходить так, що ми самі. Можливо, там і повинні бути якісь служби спеціальні, але в нас немає. Ми самі себе обіходжуємо. Що ж, якщо хочемо жити в чистоті, маємо прибирати. В першу чергу за собою. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.